Я, якщо чесно, для всіх гостей роблю футболку, як от особливо. Зазвичай це щось з гумором. Я довго-довго вивчав, що там має бути. От я вважаю, що це найкраще, що я можу вам сказати. От ти запустила шалено крутий проєкт. Це не я, нас багато було. Я розумію, що у вас там було троє, да, якщо я не помиляюся. Так. Але тим не менше, це дуже складно, дуже важко. Особливо розуміючи те, що у нас все ще в країні, ти щось робиш через щось, а не тому, що там з допомогою це взагалі не відбувається. важко. Це, напевно, було найпростіше всього, що я робила в житті. Хоча це, напевно, найскладніший проект з усіх, що я робила. По логістиці, по складнощі, по кількості людей, там, по відповідальності. Але от ми часто там жартуємо з Андрієм, це той проект, яким ми керуємо, який керує нами. Тобто тут все сталося так, як воно мало статися. У нас 10 тисяч квадратних метрів і там офігенна хірургія. Ми, до речі, маю вже про це сказати, можу сказати, не про все можу говорити. Ми пересадили палець з ноги на руку. І він рухається, покаже відео. Да, пацієнт втратив ліву кінцівку, а на правій кінцівці він втратив оцій палець. Відповідно, в нього мінімальний функціонал, бо переважно більшість там наших потреб закриває оцей хват. Це 90% наших потреб, ми можемо цим хватом все зробити. Відповідно, цієї руки нема, цього пальця нема. Що робити? Дорога редакція, наші такі, палець з ноги другий, пересаджуємо на руку. Пересадили палець, він рухається. І все ідеально, все прижилося. Як пацієнт це сприйняв? Це згодою пацієнта. Запропонували. Я не знаю, напевно, погодився. Отакий класний хлопець, ти йому пояснюєш, що, навіщо, для чого. Завдяки цьому він може писати, в нього є мобільність цієї руки, тобто в нього є функціонал. Да. В Україні це вперше операція подібна проводить? Я не знаю, може були. Насправді це не вважається мега складною операцією, я не знаю. Так наші медики кажуть, у нас були і складніші випадки. Але для мене, для людини, яка не занурена сильно, для мене це вау. Тут же історія про те, що завдяки цій прицільній евакуації ми почали рятувати кінцівки і почали не просто протезувати людей, а не давати відрізати руки. Можеш трошки для загалу пояснити, в чому відмінність цієї прицільної евакуації? Ми брали готового пацієнта, який вже готовий або до протезування, або потребує реконструктивної хірургії обличчя. А потім ми зрозуміли, що є пацієнти, які пройшли 15-16 операцій, результат ніякий, або їм зробили те, що не треба було робити. І, відповідно, наші перші 2 операції ми дістаємо з обличчя все те, що туди напхали, повертаємо його в травму, в перший день травми, і далі починаємо спочатку. Відповідно, ми зрозуміли, що нам треба брати пацієнта раніше. І тут була ініціатива, насправді, Азова. До мене, ми сиділи на УП-100 з Ріною з Азова, і вона мені каже, давайте робити прицільну евакуацію. Я кажу, слухай, ми такого ніколи не робили, але поговори з нашими медиками. І понеслась прицілка, тобто в них є пацієнти, в них прямо на стабіку висить критерій потрапляння до Superhumans. Тобто вони самі визначають? Так, вони дивляться, чи це пацієнт Superhumans. Якщо так, вони пишуть в наш чат. Наш чат каже, потрібні такі дані, такі аналізи, такі фотки. Якщо ми погодили, як тільки цього пацієнта КМС віддає, ми його веземо. Спочатку возив тільки Азов напряму своїми еваками до нас, і наш рекорд був 17 годин з моменту травми потрапляння Superhumans. Ми збирали пацієнтів, коли можна врятувати кінцівку, і нам там хочуть різати, а ми кажемо, дайте, ми врятуємо. Да? Ми брали пацієнтів, які відповідають нашим критеріям по травмі обличчя і травмі кінцівок. Задача цієї вправи була в тому, що ми зараз сядемо і зробимо кейс для держави. От так має працювати прицільна евакуація разом з Азовом. А для цього нам потрібно було певна кількість кейсів. Ми їм кажемо, дивіться, пацієнт, якщо він потрапляє не в той медичний заклад, то він може рік-півтора провести в цих медичних закладах, повірити, що він вже хворий, і, відповідно, спишеться, не повернеться, все таке інше. Ми вам даємо обіцянку, що ми за 3 місяці цю людину повернемо або в стрій, або до цивільного життя, швидко. Але для цього вони мають їхати в центр експертизи. Поміняли, зараз вже є погоджений
указ, який має поміняти прицільну евакуацію в Україні. Друзі, всім привіт! Це Хух Подкаст. Ми знову в ефірі. Я сподіваюся, що ви проводите з нами чудовий суботній вечір, день, коли ви нас дивитесь, може навіть в неділю. У мене в гостях чудова людина, яка, як сама вона жартує, шукає руки і ноги для своїх пацієнтів. Це Ольга Руднєва, вона є CEO Superhumans. Ольга Руднєва, SEO Superhumans, донечанка. У 2024 році увійшла до списку 100 найвпливовіших жінок світу за версією BBC. Сьогодні ви почуєте дуже багато цікавої інформації взагалі про те, як все це працює, чому це важливо в Україні і чому цей центр настільки зараз популярний. Олю, привіт. Привіт. Знову срач, ми пас, говорим про хороше, це Хух Подкаст, і дихається легше. Звичайно, що працюючи в своєму центрі, ти частіше стикаєшся з тим, що людина приїжджає в важкому стані, це який-то стан афекту, травми і так далі. Як через це не вигорати? Дивись, ми помилка вижившого. Наш центр – це помилка вижившого. Це що значить? Переважної більшості людей, які в Superhumans, не мало бути в живих. Тобто вони дивом вийшли. Вони дивом вижили. От як кажуть це зараз, у мене мурахи по шкірі. А їх історії – це щось неймовірне. Наші хлопці виходили там по 21 годину через минне поле. Я дивлюсь на кожну людину, і я розумію, що це щастя, що він або вона жива. І цього достатньо. Тобто, якщо вони живі, то все можливо. Допоки ми живі, можливо все. А вони приходять до нас, я не бачу травмовану людину, я не бачу людину з травмою. Я вже бачу, як він або вона піде, зроблять перший крок, як вони знов будуть посміхатися, попри всі травми. Я розумію, що ми можемо зробити разом з цією людиною, і я це святкую кожен день, бо я кожен день це бачу. Відповідно, мене часто питають, чи важко. Да? Ні, мені не важко, бо я бачу кінцевий результат. Навіть коли до нього ще півроку, 8-9 місяців, рік, я знаю, що ми дійдемо до цього результату, бо людина вмотивована і хоче. Головне, що людина жива. Допоки ми живі, все можливо. А як ти думаєш, а команда якось виснажується через все-таки дуже різні кейси, дуже різні травми, дуже різне по терміну це відновлення відбувається, операції можуть бути складними і так далі? Звісно, ми всі виснажуємося, але це ж рішення, на чому ти фокусуєшся. Ти можеш фокусуватися на тому, як складно, а можеш фокусуватися на результаті. Да? Відповідно, це вибір кожної людини. Звісно, люди втомлюються, звісно, люди виснажуються, звісно, ми розуміємо це, комусь потрібен перепочинок, але, в принципі, ми маємо працювати кожен сам з собою. Там війна не закінчується, а багато чого ще складного буде попереду. Відповідно, фокусуємось на результатах, а не на проблемах, які можуть виникати. А якщо ти кажеш, кожен може працювати, може у тебе є якісь лайфхаки? Як кожен може? Чому я запитую? Бо нас в будь-якому випадку будуть дивитися люди, які проходять подібні випробування в Україні. Звичайно, у кожного є якесь своє рішення, а хтось потребує якоїсь підказки. Може, у тебе є якісь лайфхаки? Я, напевно, приведу приклад Русі. Руся – це наша одна з перших пацієнток, наша суперка. І ми, коли з нею були на зустрічі в Конгресі, її спитали, Руся дуже гарно ходить, їй дуже лише нога, вона красива, в неї все ідеально в житті. Ніби. Її спросила ця конгресменка, чи вас колись боліло, чи у вас є фантомні болі. Вона каже, я з вами розмовляю зараз, і мені боляче. Але це мій вибір, на чому я фокусую свою увагу. Я можу фокусувати на болі, а можу фокусувати на розмові з вами. Відповідно, ми самі обираємо, що для нас є важливим, що є неважливим. Да? Які новини ми читаємо, на яких людей ми дивимося і в що ми віримо. Да? Угу. Це вибір. І цей вибір позитивно. Частина, гарні новини, його можна зробити наново кожен ранок. Да? Тобто ти можеш прокинутися і зробити новий вибір. Якщо все до цього було погано, то є можливість прокинутися наступного дня і зробити інший вибір. По-друге, мій особистий лайфхак – це дисципліна. Да? Особливо в часи війни, коли ми нічого не контролюємо, насправді нічого не контролюємо, але наш мозок від цього божеволіє, да? Бо він
такий, типу, в смислі ти нічого не контролюєш, типу, все погано, ми завтра вмремо, всі вмруть, я вмру, все, капець. Да? Ти маєш дати йому якусь визначеність. Да? Визначеність дуже проста, в простих речах. В мене це там кожен ранок, попри все, попри повітряне, я роблю йогу. Кожен день я читаю там мінімум 20 сторінок книжок. Там маю час, не маю час, там до 12 лишусь, почитаю. Я структурую свій час. Таким чином я обманюю свій мозок. І він думає, та в нас з Олі все передбачувано. Завтра ми прокинемось, буде йога. Потім ми будемо пити матчу. Потім там ми будемо робити то-то, воно все написано, що ми будемо робити, а ввечері ми будемо читати книжку. І він такий, типу, в нас все визначено. Да? Ну, бо він такий, ну, він же примітивний. Тобто ти, якщо я правильно вловив, тобто ти таким чином, обманюючи свій мозок, кажеш, не даєш йому можливості вигадувати щось от таке страшне і знаходитись у цій невизначеності. Вигадувати, ну, це мій вибір, що вигадувати. Да? Тобто я даю йому відчуття того, що щось є передбачувано в моєму житті. Це важливо для нього. Це номер один. Номер два, я роблю вибір. На що я дивлюся і як я ставлюся до речей, які я не можу змінити. Це моє ставлення. І я можу себе оточити тими людьми, тими новинами, які я хочу читати, і людьми, яких я хочу бачити. Відповідно, я це все зробила, і в мене все окей попри війну. Чесно, дуже цікаві думки і цікаве рішення. Я сподіваюся, це комусь допоможе. Це хух подкаст і дихається легше. Я хотів би розпочати, ще не буду відкривати свій ноутбук. Пам'ятаю на пам'ять, бо ця новина на цьому тижні була, напевно, одна із найголовніших. Її багато хто чекав. Було звільнено 1000 українців, які повернулися до своїх родин, яких хтось був в цих жахливих списках невизначеності, хтось був загублений і не знали, де вони знаходяться. І ці родини об'єдналися, побачили своїх. І що ти взагалі відчуваєш, коли дивишся на ці відео, коли повертаються наші хлопці і дівчата з полону? Це дуже змішані відчуття. З одного боку, я шалено радію, але я знаю, скільки людей ще там. Я не хочу там сіяти зраду, але я б хотіла бачити Азов серед звільнених. Я розумію, що це перемовини, я розумію, що є певні обставини, чому це не так. Відповідно, я не можу це коментувати, я не була на цих перемовинах, я не знаю. Я впевнена, що були докладені всі зусилля. Мені страшно. Мені страшно, що буде далі з цими людьми. Чи зможемо ми їм надати правильну, потрібну їм психологічну допомогу в тому об'ємі, в якому вона потрібна, і чи ми зможемо їм надати необхідні медичні послуги, як вони будуть повертатися, як вони будуть інтегруватися, чи ми готові. Відповідно, це неймовірна новина, але це 1000 людей, які зараз мають отримати ці послуги вже якомога швидше. Чи ми готові як система? От що мене лякає. А судячи з усього, ти це переживаєш якось особисто? У вас хтось були у вас пацієнти, які проходили полон? Так, звісно. Потрапляли до вас? У нас є серед працівників хлопець, який був в полоні, і в нас було декілька пацієнтів, які пережили полон. До речі, Славік, напевно, всі бачили відео, який робив пропозицію своїй дівчині. Славік був в полоні 11 місяців з подвійною ампутацією. Співав там реп Єрмака. В Росії? Так. Да, у нас, звісно, люди титанові. Да, і це його там трохи врятувало, бо їм подобалось. Славік найпозитивніша людина, яку я знаю, і я йому дуже вдячна, що він обрав Superhumans для того, щоб зробити пропозицію, бо це його дім, це його родина, і це велика честь для нас була, що саме в Superhumans він зробив пропозицію. Він дуже крутий. Але він не єдиний, звісно, хто був після полону з нами. Я сподіваюся, що наші українці отримують гідне ставлення, отримують відповідну допомогу. Я абсолютно розумію, що особливо, коли люди проводять роками там час в полоні, їм потрібно буде дуже багато часу на відновлення і інтеграцію назад в суспільство, бо, звичайно, що це
дуже боляче бачити, коли ти розумієш, що ну не факт, що щось відбудеться так, як ми собі там в голові нафантазували. Ну, так, і це не тому, що дивіться, це питання ресурсу, це питання досвіду. В світі ж нема досвіду визволення такої кількості людей після такого полону. Да? Так як росіянці утримують наших людей, напевно, ніде в світі так не ставляться до полонених в такої кількості. Да? І ми маємо цю 1000 людей, які потребують дійсно не психолога, вони потребують психотерапії, психіатрів іноді. Це непогано. Це просто після всього, що ці люди пережили, вони потребують реально серйозної пропрацьовки для того, щоб повернутися до нормального життя. І це шалений ресурс. От мене хвилює, чи ми готові, чи ми стягнемо це. Да? Я впевнена, що так, ми стягнемо, інтегруємо цих людей, але, я думаю про це. Трошки хочу продовжити цю тему. Я на сторінках пана Андрія Садового сьогодні, якщо не помиляюся, побачив чудову новину, в якій він дуже радів тому, що вони запускають. Я впевнений, що це не ваш конкурент. Звичайно, що багато хтось думає, що Unbroken – це теж клініка, яка є конкурентом, як звичайно яка буває. може бути конкуренція, коли ми маємо думати про те, щоб якомога більше людей отримали якісні послуги. Да, супер. Чим більше, тим краще. Я теж за це топлю і дуже радію. Пан Андрій сказав, що вони будують другу чергу в Брюховичах, буде запущений новий центр, басейн, відновлення, чудова там локація для арт-терапії і купу всього. От ти коли про це чуєш, от які у тебе думки? Ти думаєш, так, пан Андрій запускає, нам треба теж щось відкривати нове, чи як? У нас це все є. Арт-терапія є, музикотерапія є. Тобто вони нас доганяють? В нас це все є. Я дуже щаслива, що тепер це буде ще і в Unbroken. В них ці послуги теж є, але тут треба розуміти, є обмеження будь-якої державної лікарні. Вони, може, і хочуть зробити ще більше, але вони іноді обмежені тим, що вони державна лікарня. Але вони дуже швидко змінюються. Відповідно, я щаслива, що є можливість задавати стандарт. І велика кількість і державних лікарень, і інших підтягуються. Відповідно, супер, якщо в усіх лікарнях буде арт-терапія, будуть басейни, будуть музикотерапії, людей будуть возити на коні, в гольф грати. Та це космос. Я дуже щаслива. І ми щасливі, до речі, і в них. Багато чому повчитися, в них офігезна психологічна підтримка, нам до неї далеко, в них ця послуга вибудована набагато краще, ніж в нас. Відповідно, десь ми в них повчимось, десь вони в нас повчаться. Це нормальний такий обмін. Чи я правильно розумію, що на початку в 22-му році цього напрямку в Україні, серйозного напрямку. Так, серйозний напрямок травми існував, але саме травми в такій кількості, в такій складності, які отримують на війні хлопці і дівчата, в Україні не було. От якщо людям, які нас дивляться зараз, простими словами пояснити, що відбулося за цих 3-3,5 роки в цьому напрямку? Я процитую нашого хірурга, я коли зайшла на операцію, він стоїть, оперує, очі горять, я йому кажу, Лінкін Парк грає. В нас це окрема історія, бо в операційній. В операційній, анестези обирають зазвичай саундтрек. І тільки хірург може його змінити. І коли я заходжу, я знаю настрій завжди. От я заходжу, Лінкін Парк, всі в класному настрої, роблять якусь операцію. І я йому кажу, що, як? Він каже, все супер, робимо то-то, то-то, то-то. Я кажу, цікаво, він каже, Олю, ми до війни мали 1-2 вогнепальних поранення в півроку. А зараз ми їх маємо в день можемо оперувати 5, 6, 10 людей. Тобто, відповідно, змінилась сама травма, структура травми. Ми маємо справу з мінно-вибуховою травмою, плюс велика кількість всіх цих уражень дронових і велика кількість людей, які наступають на міни. І ця травма, вона ще цікава її спостерігати з плином часу, бо ми робимо окремі дослідження, і там дуже цікаві результати випливають, що відбувається з людьми
людиною з плином часу. Да? Ну, бо це не апендицит, ти зашив, випустив людину, більше ніколи не бачиш. Да? Тобто ти її маєш спостерігати. Відповідно, травма зовсім інакша. І ми маємо справу з великою кількістю людей, які отримали травму в неконтрольованих там якихось умовах. Ну, грубо кажучи, що я маю на увазі там. Коли в тебе ампутація через цукровий діабет, тебе готують до протезування, відрізають тобі ногу, ампутують ногу, да, і потім там всі знають, що буде далі. Да? Коли тобі ампутують ногу на передовій, ніхто там, ти не готувався, лікар не готувався це робити, і це робиться там, де це зручно зробити. Да? Відповідно, там ми з культі нашого пацієнта можемо дістати все, там кусок бітума, шмат подошви, там якісь уламки чогось, ну тобто все, що завгодно. Плюс інфекції, в яких умовах, як цю людину евакуювали, там скільки він чекав або вона чекала на евакуацію. Тобто це дуже складна мінно-вибухова травма, яка ускладнена інфекціями і тривалою евакуацією. Тут треба дуже чітко сказати, що чим наш досвід відрізняється навіть від досвіду там Афганістану, в них була golden hour, 60 хвилин. Да? Вони за 60 хвилин вивозили вертушками людей. Вони, ти маєш на увазі американців? Ну, американці, так. Да. Вони за 60 хвилин вертушками вивозили людей з поля бою. В нас середній час евакуації нашого пацієнта 5-6 годин. Тому що росіянці в першу чергу таргетять наших медиків, вони хочуть вбити медика, щоб медик врятував менш життів. Вони не дозволяють забирати поранених, і переважно вся евакуація відбувається вночі або там за несприятливих погодних умов. Да? Відповідно, людина може чекати на евакуацію години, а іноді дні. В нас був пацієнт, який проходив з турнікетом 24 дні. Я не жартую. 24 дні людина проходила. Коли я кажу це іноземцям, вони такі, типу, hours? Я така, no, days. Вони такі, hours, Олга, hours. Я кажу, та ні, ну днів він ходив, 24 дні він ходив з турнікетом. Ну, тобто це повна ампутація, так? Ну, це висока ампутація, так. Але якось виходив, да. Відповідно, це складні травми, складна, довга евакуація. Відповідно, розвиваються інфекції, пацієнти з антибіотикорезистентністю. І це мультитравма. Тобто це не те, що там тобі відсікло ногу, і ти такий красавчик, а все інше класно в тебе. Да? Скоріше за все, там є контузія, скоріше за все, є ще якась травма, є уламки по всьому тілу. Тобто це дуже складна така історія, коли треба дивитися на все. Трошечки повернусь назад і переключимося. Хотів дізнатися, який трек звучить в операційці, якщо щось не за планом. Та, в принципі, скільки не заходило, все за планом. Завжди. У нас є один хірург, який Linkin Park. джаз слухає перед операціями. Тут дуже залежить від смаків конкретної там бригади. А коли іноземці працюють, все дуже суворо, там рідко музика грає, вони задають тон, в принципі, операцій. У нас велика кількість іноземних місій, коли вони працюють разом з нашими командами. Була чудова новина, яка просто мене вразила. В Рівному народився хлопчик, зачатий після загибелі свого батька військового. Це, щоб я правильно це назвав, в перинатальному центрі є місце, де зберігають відповідно сперми батьків або яйцеклітки, да, там, в залежності від, і потім відбувається це запліднення. І от якраз таки це перше в Україні, вперше відбулося в Рівному. Що ти взагалі про це думаєш? Бо думки розділилися. Я вважаю, що це просто чудово. Але, як зазвичай у нас кажуть в соцмережах, думки різні. В нас взагалі в соцмережах у всіх на все є своя думка. І якщо це рішення конкретної людини, яка хоче таким чином продовжити життя свого чоловіка, я вважаю, що це прекрасно. Але це рішення, я не бачу сенсу взагалі його обговорювати. Це рішення даної конкретної людини. Якщо вона з ним ок, якщо воно її зробило щасливою, то все ок. Ми взагалі, як суспільство, мені здається, не маємо це обговорювати. Ні, це лікувальний ефект. Нам треба теж це проговорювати. Мені здається, якщо людина прийняла таке рішення, вона дійсно цього хотіла, і продовжити життя людини, яку ти любила, яка загинула через війну в дитині, це вау. Да? І мені здається, що це класно, що це вийшло, бо не всі змогли, не всі там це встигли зробити, не всі це узгодили разом. І я думаю, що це однозначно позитивна новина. Просто мене дивують люди, які такі, в мене є моя думка з цього приводу. Ти будеш свою думку говорити, коли з тобою це станеться, да? Конкретно. Да?
типу, що ти обговорюєш? Рішення конкретної людини, як там народити дитину? Ну, коротше, я не знаю, це дивно обговорення. Я давно да. в команді говорю, що я хочу запустити якийсь розділ, який буду називати порадниця або щось О, подібне. 100%. Це у нас дуже люблять робити, тому. Але тим не менше, я хочу, щоб ми чому ділимося цими думками тут? Просто щоб зрозуміти мотивацію і почути думки один одного, комусь це допоможе. Да, я розумію, але я розумію, чому там люди сперечаються, напевно, да? Але, скоріше за все, просто в них є зайвий час. Ну, коротше, я це сижу такий, типу, о, щось новеньке. Та ні, я не згоден. Типу, в смислі ти не згоден? Ну, типу, ти що, маєш відношення до цієї родини, типу, з чим ти не згоден, да? Це ж рішення там людини, Так, це конкретно, абсолютно персональне все, рішення. Так. Але загалом це офігенно. Так, я теж цьому радію. Сьогодні дуже багато крутезних новин в кав'ярнях з 27 травня. Фонд «Повернись живим» постійно шукає нові способи залучати кошти. Дуже часто звучать «скиньте свої гроші зрані там з кави, з чогось там, з якогось напою». І от фонд «Повернись живим» знайшов собі партнерів і запустили собі тактикульну каву, як вони її називають. Разом з Gemini вони об'єдналися і щоденну звичку випивати каву вирішили трансформувати в таку собі донатну історію. І, відповідно, з кожної філіжаночки кави будуть перераховувати 10 гривень на вишкіл капітанів. Це от якраз таки історія, яку ти сьогодні говорила за кадром, ми зараз до неї перейдемо. Це якраз таки експертиза фонду, в якому вони вирішили, що держава не зовсім розуміє, бо не так якось це бачить, і вони вирішили займатися розвитком саме от цього напрямку вишкіл капітанів. Вони навчають капітанів, розробили програму, допомагають, інвестують, програми, повністю все під ключ. От як у вас історія з лікарнею, яку ви в майбутньому хотіли би, щоб нею керувала держава. Що ти думаєш про залучення професійних цих фондів, напрямків, які допомагають державі розвиватися? Багато хто думає, держава не допрацьовує, ми платимо податки, вони мають це все робити, якого біса? Що ти думаєш? Ну, по-перше, давайте знайдемо хоч одну державу або там, я не знаю, уряд, яким задоволені там мешканці країни, і такі, все, в нас найкращий уряд, в нас тут це працює, в нас все ідеально. Звісно, там державне управління, воно не є ідеальним. Да? Саме через це виникають благодійні фонди, неурядові організації, які не мають замінити державу, але мають допомогти державі з чимось впоратися. Да? Якісь речі вони бачать краще, або вони там ближче до проблеми і все таке інше. Вони приходять з якимись рішеннями, да, і вони починають щось вирішувати на своєму рівні. Потім вони виростають і такі, типу, скільки ми будемо робити це вузько, да, давайте підемо щось поміняємо в державі. Да. Вони приходять до держави і кажуть, ми хочемо тут щось змінити. Да. Законодавство, тобто ініціатива, яка йде знизу. І якщо держава відкрита, то вона стає краще, управління стає краще. Це окей, це нормально, мені здається, що так воно і має бути. Да. Тобто ми не просто будуємо класні проєкти, і потім такі, от ми такі молодці, ми побудували класний проєкт. Да. А ми розуміємо, реалізуючи ці проєкти, як можна щось поміняти в державі. Да? Бо задача, як ми говорили, не створювати там ідеальні шпиталі, а стандартизувати ідеальність. Якщо ми знаємо, як це можна зробити, давайте підемо, поділимося і обговоримо, як це можна зробити на державному рівні. Іноді можливо, іноді неможливо. Да? Але це правильний шлях, і «Повернись живим» дуже крутий. Вони беруться за круті ініціативи, класно, креативно до всього підходять. Відповідно, в них точно вдасться. Я ще хотів додати до цього, що і нагадати нашим глядачам, що у нас все-таки відбулася реформа децентралізації. І те, що ти класно сказала, що коли ми говоримо, що ініціатива йде знизу, це і є якраз таки цей процес, в якому ми, як суспільство, як громадське суспільство, як доросле громадське суспільство, можемо знизу ініціативи донести до верху, побачивши проблему, зрозумівши, як її можна розв'язати, і принести це рішення наверх. Тобто це абсолютно не централізована система, як це раніше було. Окей, там наверху знають про проблему, ми їм там написали якусь записку,
Це ж Вони не там про, все це ж не розв'яжуть. про Україну. Да, це не Да, працює, це це не не про працює. Україну. Якщо нас не почують, ми вийдемо на Майдан. Це ж понятно з цією країною. Це ж все ясно. Да? Ну, я просто таке, от я ж кажу, що типу, багато Да. хто чекає чогось, ви вже можете об'єднуватись в 100%. будь-які проєкти, брати участь, бути залученими і потім сказати, я до цього був долучений, я радію тому, що те, що мені було важливо, реалізували. Ну, це той час, який люди витрачають на те, що вони пишуть поради, краще Мгм. йди і зроби. Ну, да. Ти знаєш, як зробити? От я пам'ятаю, якийсь момент я прийшла до міністра охорони здоров'я, що то почала йому навалювати, як щось можна змінити. Він каже мені, ти знаєш, як це змінити? Я кажу, та, звісно, знаю, я вам зараз розкажу. Він каже, не треба розказувати, йди і роби. Ну, я вийшла і пішла робити. Якби всі так, замість того, щоб витрачати свій час на коментарі, там, в Фейсбуці, я не знаю де, під постами, що треба зробити, йди і роби. Ну, камон. Цікаво, да. що це було. Ну, щось було пов'язане, я вже не пам'ятаю. Да? Ти приходиш там з якоюсь черговою проблемою, там десь когось треба перевчити, якусь цілу ланку фахівців, бо так воно не працює. Ну, знаєте, йдіть вчить. Ну, окей, ми пішли, вчили, прийшли з протоколами, ок. Ну, тобто вони відкриті. І насправді, що мені дуже подобається з нашим урядом, якщо вибудовані партнерські стосунки, якщо ти щось робиш зрозуміло їм, ти можеш дуже легко достучатися до будь-якого міністра з будь-якою пропозицією, до будь-якого там нардепа і сказати, оце треба змінити. І це не тому, що це в принципі стосується будь-якої організації в Україні, доповзти, достукатися можна, і тебе почують. Але міняти доведеться самому. Да, але іноді ти сам не можеш це змінити, бо це законодавство, або якісь там прям серйозно треба там якісь розпорядження міняти. Відповідно, ти можеш запропонувати механізм, як це зробити, а вони все рівно будуть це впроваджувати, бо іноді, щоб змінити одну таку маленьку штуку, треба там переписати половину нормативки. І далі вони займуться тим, що вони будуть її переписувати. Дуже радію, що дійсно ініціатива у нас знизу реалістична, йде наверх і можна досягати мети. Ще офігезна новина, яка на цьому тижні прозвучала так, скажімо так, досить паркетно, як це зазвичай буває. Я дуже люблю докопуватися деталей. Якщо простими словами, то в Україні озвучили ідею, що вони хотіли би розвивати виробництво чіпів. Чіпів чого? Це ж фактично історія про це. Я поліз трошки глибше, подивився в новини, що про це пишуть. І насправді Мінцифри підписала меморандум про співпрацю з Національною напівпровідниковою асоціацією. І тут пішли деталі. Що цікавого буде відбуватися? Мінцифри зрозуміло, що є величезний запит у ВПК нашого на чіпи, які ми постійно імпортуємо. З Китаю, або з Китаю, або звідки ми зможемо це затягнути. Звичайно, що ми намагаємося локалізувати виробництво в Україні більшості компонентів, які хоча б там пов'язані з FPV-шками, але зрозуміло, що чіпи ми все ще закуповуємо. І отут історія, це все набагато складніша історія, тобто це і інвестиція і в наукові розробки, і потенційно в запуск виробництва якихось R&D-центрів, які ми могли би робити, там технологічні ці рішення, потім, які можна було б масштабувати прямо виробництво величезне. І це такий комплексний пул заходів, який необхідний для того, як ти кажеш, для того, щоб це запустити, купа нормативки і купа всього. І цей процес розпочато, і чому це ще важливо? Ми багато чули новин там за останніх кілька років. Китай хоче тайванські напівпровідники, виробників там чіпів і так далі. Америка каже, ми хочемо перевести всіх виробників в Америку. Ну, словом, ми побачили, що нове золото – це абсолютно не газ, не нафта і так далі, а як з'ясувалося, чіпи і виробники чіпів, той самий там NVIDIA, який просто на чіпах стала трильйонною компанією виготовляючи. Ну, словом, це звучить вже як досить стратегічне рішення, я йому радію. Що, в свою чергу, хочу запитати про ваше досягнення. Що ви відчули? Наскільки змінилася технологічно робота з травмами? Я так розумію, що порівнювати раніше, я пам'ятаю, був в лікарні, це максимум рентген, це максимум гіпс. Що зараз з електронікою і з технікою в лікарнях? Почнемо з того, що, в принципі, будь-яка війна є каталізатором наукових відкриттів і двигуном прогресу в медицині.
так сталося. І в Мілтехі, до речі, теж. Взагалі, моя велика мрія, що Україна після перемоги стане центром експертизи в Мілтехі і в лікуванні військової травми. От я дуже хотіла би, щоб ми накопичили цей досвід і стали країною, яка через війну стали експертами в цих темах. Да? Там у нас доволі сильна була айтішка, а тепер ще це буде Мілтек. Ми бачимо, які в нас круті розробки є на сьогоднішній день. І є великий шмат, це експертиза саме в лікуванні або там в медицині бойової травми. І от наша задача зараз накопичувати цю експертизу, бо проблема вся в тому, що ми ж не практикуємо війну кожен день. Да? Відповідно, це все забувається. Наша задача зараз цю експертизу зібрати, описати і поділитися зі світом. І що нового? Ну, ми вчимося насправді дуже багато чому, і коли до нас приїжджають закордонні місії і вчать нас чомусь, вони так само вчаться в нас. Да? Тобто якість протезування значно покращилась в Україні. На жаль, поки що там не вигадали там протез, який буде керуватися мозком, але це все в процесі. Чим більше буде пацієнтів, тим скоріше будуть прогресувати. Ти віриш, що ця історія відбудеться? Та звісно, думаю, даю 2-3 роки. Запам'ятайте цей твіт. Щось станеться. Да? Питання там зараз в розробках очні імпланти, які будуть там напряму пов'язані з мозком, коротше, якимось дивним чином людина буде бачити попри втрату зору. Тобто там все несеться насправді в медицині. І це ж навіть не про бойову травму. Да? От тут зараз буде така, типу, спойлер, це ж про longevity, насправді. Да? Тобто наше ж тіло, воно не розраховане жити 100-120 років, да? Але ж ми хочемо, і наш мозок, в принципі, може. Да? Відповідно, вся ця історія там з протезуванням, з очними імплантами, з усім, це ж типу підготовка нашого тіла для того, щоб воно жило 100-120 років. Відповідно, що ми робимо зараз? Тестуємо майбутнє. І, в принципі, ми вже маємо доволі часто якісь частини там штучні суглоби, там хтось там має щось ще там штучно надруковане 3D-принтері, там, і все, зубки, там, я не знаю, що ще, да? Але, ну, настане час, коли прийде людина і скаже, слухайте, ну, що ця нога хреново працює, да? Давайте поставимо протез. І це буде рішенням, насправді. І це може бути нормальним рішенням в певному віці. Відповідно, вірю, що багато чого розвинеться в цьому напрямку, багато буде відкриттів, але задача тут не стільки там щось відкрити радикальне, а задача накопичити досвід. От до початку повномасштабки у багато кого було упередження, що в Ізраїлі найкраща військова медицина, у них там було багато там розробок, бандажів, різних там кровоспинних препаратів і так далі. Чи ми зараз вже маємо більшу експертизу, якщо ми говоритимемо от про оперування оцих от всіх відповідних історій, про які ти розповідаєш? Я впевнена, що так. Єдине питання, що вона в них, напевне, зібрана десь в одному місці, описана, протоколізована, а в нас вона в головах великої кількості героїчних людей. Да? От це є наша проблема. Да? Ми кожен день робимо геройські вчинки замість того, щоб все це описати, дати протоколи і по них рухатися. Там це все описано. А як ти оцінюєш взагалі, от ти сказала цікаву думку, що ми можемо стати центром, який буде мати достатню експертизу для того, щоб це якось експортувати або навпаки залучати. От я думаю, що ти знаєш про цю історію, як в Туреччину приїздять чоловіки газончик робити. Да, не знаю, газончик робити, да. добре. Нехай це буде робити газончик. Чи ми можемо вже умовно відкрити свої кордони і сказати, приїжджайте до нас, ми готові? Зараз ні, бо нам є чим займатися. Це як нас питають, чи ви не хочете побудувати центр Superhumans в Газі? Ми такі, ні, не хочемо. А приїхати хочете в Газу проконсультувати? Я кажу, ні, коли ми хочемо в Газу, ми їдемо в Константинівку. У нас все нормально з цим. Да? Тобто нам є чим займатися зараз. Тобто в нас дійсно забагато всього зараз на наші тарілки лежить для того, щоб там їхати. Але після перемоги я впевнена, і я сподіваюся, що ми зможемо це монетизувати як країна.
там не ми як Superhumans, да, а ми як країна зможемо дійсно вчити світ. Ну, бо світ щось не перестає воювати. Так подивишся на нього, то щось вони там не збираються. Але ну це ж історія, там війна почалася. Угу. Так, звичайно, набагато раніше. Як моя бабушка говорила, коротше, бабушка була права. І відповідно, ну, ми маємо ділитися цією експертизою, бо вона врятує тисячі життів. І навіщо це кожен раз перевідкривати? І останнє питання у мене в цьому блоці. Скажи, будь ласка, я, наприклад, от був в Unbroken, ходив трошки по їх лабораторіях, вони показували протезування і так далі. Порівнювати, наприклад, там початок 22-го і зараз. Наскільки в Україні змінилася історія про протезування? Наскільки багато стало українських виробників чогось? Їх взагалі не збільшилось. Як був СПР єдиний український виробник верхньої кінцівки, так він і є. Більше ніхто не додався, але насправді нема сенсу виробляти протези в Україні, бо це масове виробництво, яке там обслуговування, це дуже технологічне виробництво, і ну, поки що нема сенсу це все робити в Україні. Але я знаю, десь на Закарпатті є який-то міжнародний виробник, навіть локалізував тут техпідтримку цих протезів? Ні, ну техпідтримку може надавати будь-яке протезне підприємство, яке поставило ці протези людині. Тобто воно зобов'язано давати технічну підтримку, але якщо це електронний вузол, то ти його просто відправляєш назад виробнику, вони щось з ним роблять і повертають. Тобто ти його сам не крутиш, бо воно на гарантії стоїть. Ну, типу, коротше, piece of metal за 80 тисяч євро, а ти сам не крутиш, да? Ти його відправляєш. Це не так, що відніс в найближчий якийсь сервісний центр, да? Ні, не воно, да? Ні, не воно. А відповідно так, але виробництва протезів в Україні досі немає, і я не знаю, чи буде колись. А як ти думаєш, чи взагалі треба нам виробляти самим? Станом на зараз, ну, дивіться, воно ж типу є, існує 105 років фотобок, доволі довга осюр. Тут треба рахувати. Я фінмодель не бачила, да? Тобто я не розумію. Треба... Ну, тобто, якщо ми, припустимо, зробимо, як це зазвичай відбувається, припустимо, ми в Україні виготовляємо те саме, але там в 2 рази дешевше. От, будь ласка, не будемо виготовляти в 2 рази. Ну, це економія на масштабах. Ну, тобто, як ми будемо в нас велика кількість пацієнтів, да? А в них їх X5. І вони на всю цю масу людей виготовляють протези. Відповідно, в них ну, там вартість одиниці набагато менша. Нам навіть при всіх наших... А далі в нас ж почнеться наша історія. Я це не хочу купувати, або в мене там кращі умови, та мені там занесли від когось, ну, як вся наша протезна галузь. Відповідно, ти для кого і скільки ти виробляєш, да? Тебе ж преференції не буде, тебе ж не змусять купувати тут. Там СПР, українська рука, яка доволі класної якості, вона ж конкурує зараз з усіма закордонними там... А СПР тільки руки робить? Тільки руки. Тільки руки. Причому тільки до ампутації до ліктя. Але, ну, менше з тим, думаю, що будуть робити більш, вони дуже класно розвиваються. Відповідно, я не бачу сенсу в виробництві протезів в Україні станом на зараз. Але я не бачила фінмодель, напевно, треба сісти, порахувати, зрозуміти ринок. Плюс ми ж не можемо прогнозувати, скільки протриває війна. Да? Там, ну, не можемо. Як тільки закінчиться війна, звісно, буде ще велика кількість людей цивільних, які будуть повертатися, наступати на міни, втрачати кінцівки, бо Україна є найбільш замінованою країною світу, мені здається, на сьогоднішній день. Тобто так, це буде підтримувати певний рівень людей з ампутаціями, але все ж таки є надія, що це не буде така кількість людей. Ну, тобто ти все-таки думаєш, що це історія тимчасова? Хоча б. Я б хотіла вірити в це, насправді. Хоча, ну, я не знаю. Ну, ми не знаємо, як все це буде. Плюс всі люди, які отримали протези зараз, це ж люди, яким 25-35. То я вірю, що вони проживуть ще 50, 60, 70, 80 років. І я не знаю, які протези вони захочуть через 20 років. Але питання, чи зможе там наш український протез конкурувати з потребою цієї людини через 10 років. Він захоче щось спортивне, електронне. Чи ми зможемо так швидко щось створити? Ну, ми просто не дивимось виробництво протезів, бо це бізнес, а ми в бізнес взагалі не дивимось. Ми ж не про бізнес. Це Хух подкаст, і дихається легше. Я сюди зібрав кілька новин на картки. І ці новини описані смайлами.
Смайлами? Смайлами. Проблема в тому, що я взагалі от зараз, які почула новини цього тижня, я Нічого страшного. читаю Це тільки новини всі з фронту, більше нічого. Дуже Окей. гучні новини, ти їх 100% бачила, чула. Якщо ні, я тобі допоможу. Тим більше, буду відвертий, тут новини або з фронту, або пов'язано з цим 100% є. Так, щось наші дрони. Це оця була історія, що ми підірвали завод в Росії. Ну, ти бачиш, а ти кажеш, не знаєш новин. По виробництву там якоїсь Крилатих зброї, ракет, да, так, крилатих дійсно, ракет, да. під Москвою завод, який називається Радога. Ми Да. вразили. Це я бачила, це я пораділа цьому. Да. Ну, от бачиш, я ж казав, що це буде легко. Окей, трошечки може... Складніше рівень. Може да. складніше, але Рівень. це я Градус підкажу, піднімається. це теж добра новина, це міжнародна новина. Ну, я не знаю. Давай, що ти перед собою бачиш? Я дивлюся на цю машинку і на окуляри. Я думаю, що це щось пов'язане з водінням людей з втратою зору. Бо це єдине, що я бачу. Я ж бачу там, тільки людей, які втратили кінцівки, зір або слух. Наприклад, дивись, машина, ракета, і перший символ це що? Щось, коротше, чимось можна керувати без. Давай так, я підкажу тобі. Давай. Перше це Twitter, Так. друге це SpaceX, Да. третє це Tesla. Фу. І далі у нас ідуть окуляри. Маск мудак. Ну, фактично, фактично. Да. Давай так, як це написали в новині, Маск іде у відставку зі своєї агенції, своєї Dodge. І це, як на мене, дуже добра новина. Він визнав, що це неможливо, швидких рішень не існує, це все порушує. Це новина про це? Так, це все порушує Я це купу пропустила. законів. Клас, супер. Коротше, Німеччина Німеччина. дала грошей Україні Бо взагалі, ти вже бачиш, все знаєш. на виробництво ракет. Далекобійних ракет. Бачиш? Далекобійних ракет. Німеччина дійсно нам дала 5 мільярдів євро для того, щоб інвестувати. Тут все понятно, да, загадочка. Але це дуже крута новина. Не факт, що ти її знаєш, але це буде дуже крута новина. Піро, це ж от просто пов'язати, що щось, це коротше, яка підписала дуже стара, Україна, старий. підписала. Натякнути, це старий лист. Далі, коротше, щось з Турції сталося. Так, що Да. з Турцією сталося. І в результаті цього якась пізда Росії знов. Нехай буде так, давай я тобі допоможу, все-таки прочитаю. Українські науковці виявили лист Пилипа Орлика до султана Османської імперії Пилипа Орлика Да. із закликом визнати незалежність України від російської влади. Це хух подкаст і дихається легше. Простий бліц. Що легше зробити? Зібрати $1 мільйон чи знайти ідеального фізіотерапевта? Напевно, зібрати $1 мільйон легше. Чому так? Чому? Бо в нас є брак кадрів в Україні. Ти правда хочеш зараз про це поговорити? Дивись, фізіотерапевти – це там середній медичний персонал. Велика кількість цих людей виїхала на початку війни. І, відповідно, нам реально бракує людського капіталу. Да? Це номер 1. Номер 2. З тих, що лишилися, це мають бути люди, які поділяють наші цінності. І вони мають мати певний рівень підготовки. А далі нам все рівно треба їх довчати, інвестувати в них, щоб їх дотягнути до того рівня, який потрібен нам. Да? І потім цю людину треба утримувати. Відповідно, знайти класного фізичного терапевта дуже важко, бо це питання там цінності, стійкості цієї людини і знань, які він отримав. Да? А їх загалом в Україні бракує на сьогодні, бо велика кількість людей поїхала, велика кількість на фронті зараз, де вони там теж потрібні, але іноді бігають, штурмують посадки. По-різному буває. Да? Відповідно, іноді знайти $1 мільйон простіше, ніж знайти якісну людину взагалі в команду і фізичного терапевта в тому числі. Що в тобі війна змінила назавжди? Все. Мені здається, що в мене просто там ДНК переписалася з війною. Ця війна просто повністю змінила сценарій мого життя, моє розуміння всього і мою українськість в мені я відкрила саме під час повномасштабного. А коли ти відчула, що от я на своєму місці, ти пам'ятаєш цей момент?
Я ніколи не відчувала, що я не на своєму місці, але, напевно, коли приїхала в Польщу волонтерити, коли я поїхала в бік України, то я там відчула, що так, я на своєму місці. Вперше, але загалом, от я не на своєму місці була тільки тоді, коли я 24 лютого прокинулася, і в Україні була війна, а я була на безпечній Мадейрі. От це, напевно, то був дуже чіткий момент, коли я була на своєму місці. І мені треба було зробити все, щоб повернутися назад, або в бік України, або робити щось для України. Оце, напевно, єдиний момент. Але переважно більшість часу, якщо я відчуваю, що я на своєму місці, я просто змінюю місце. Тобто, в мене одне життя. Я не можу його витрачати на те, щоб сидіти не на своєму місці, або бути незадоволений чимось. Я не можу таку розкіш дозволити. І останнє запитання. Які слова пацієнта, може, яка та фраза, яка закарбувалася у тобі в голові на все життя? Це велика кількість, вони ж кожен Давай раз. кілька. Окей, дам, напевно, 2 історії, а ви потім оберете ту, яка більш заходить. Перша історія – це з нашим Сашком. В нас, коротше, але вдовго, треба передісторію. Людина, яка втратила кінцівку, вчиться ходити, вона боїться впасти, звісно, бо ти розумієш механіку ходи, коли в тебе 2 кінцівки, а далі 4. Ти допомагаєш руками, а коли ти втратив кінцівки, відповідно, ти не розумієш механіку ходи. А відповідно, ми на першому занятті вчимо людину падати фізично і підніматися. Як тільки людина перестає боятися впасти, вона починає ходити. Все як в житті. Коли вона починає ходити і не боятися впасти, вона починає падати. Відповідно, все як в житті. Щоб не боятися, щоб почати ходити, треба не боятися впасти. А для того, щоб не боятися впасти, треба навчитися підійматися. Відповідно, наші пацієнти дуже часто падають. Коли вже мають протези, це нормальна історія, і ми завжди вітаємо з першим падінням. Бо перше падіння – це така, виклик. Да, це посвята. І я якось заходжу в центр, стоїть Сашко, мені сказали, що він впав. Я така: Саш, я тебе вітаю з першим падінням. І він такий каже: не розумію, про що ви. Я кажу: ти ж впав сьогодні? Він каже: ні, я не впав. Я кажу: мені сказали, що ти впав. Він каже: пані Олю, я піднявся. І тепер ми вітаємо всіх пацієнтів з тим, що вони вперше піднялися, вдруге, в 103-й, 125-й раз. І це не фраза, яка закарбувалася, це зміна філософії. Про яку ти казала на початку. Так, це зміна філософії, і вона міняється від слів наших пацієнтів. А друга історія, але вона розповідається з попередньою історією. Я як часто розповідаю, в нас є цивільна Олена, яка втратила кінцівку в Константинівці. Вона йшла до мами на день народження з квітами, з тортом, і був обстріл кабом, і її уламком каба відрубали ногу. Їй дуже пощастило, бо він був настільки такий гарячий, що її прямо капсулювали всі сосуди. І, відповідно, вона не втратила кров, там, за 15 хвилин приїхали і забрали, і всю дорогу, поки її евакуювали, вона повторювала, що їй дуже соромно. І ці хлопці не могли зрозуміти, і військові евакуювали, за що їй соромно. Вона сказала: мені соромно, що я втратила ногу не на війні. І він каже: окей, а чого ти не виїхала? Вона каже: я була там, хліб пекла. Для кого? Для військових. Він каже: слухай, мала, ти була на війні. Просто в кожного своя війна. І це така була там відповідь для великої кількості людей, яким здавалося, що вони нічого не роблять для перемоги. Да? І це відповідь тим людям про те, що у всіх зараз є війна. І навіть в тих людей, які виїхали з України, теж є своя війна. Вони виїхали через війну. Просто у кожного вона своя. Але далі йде інша, друга історія. Я, як завжди, в парі розповідаю. Нас дуже довго звинувачували, що ми побудували Superhuman з таким крутим. І нам казали, що, можливо, треба було зробити простіше під час війни. І ми постійно виправдовувалися. Під час війни не можна будувати такі центри. Простіше треба бути. І під час виписки Льоша Тюнін, наш, який капітан команди Invictus в цьому році, він 3-я штурмова, Харків, Салтівка. А Льоша сказав: дякую вам дуже за те, що ви побудували Superhuman з таким, як він є. Дякую за каву, за гольф, за коней, за все, що тут зі мною сталося. Це та Україна, за яку я воював. І після того я сказала: все, ми більше ніколи не будемо вибачатися за те, що ми робимо. Бо, знов-таки, повертаємось до історії Олени. У кожного своя війна, і якщо ти знаєш, що ти робиш зараз, для кого і для чого під час цієї війни, і що ти робиш для того, щоб зробити Україну такою, за якою вони зараз
за яку вони зараз воюють, то в тебе питань немає і провини трошки менше. Звісно, провина є у всіх, це наш біч всієї України, да, але розуміння, що ти робиш для кого і для чого, воно дає насправді там сили тобі переживати і стягувати цю всю історію. Але всі ці історії, вони насправді історії наших пацієнтів. Коли ти сідаєш, розмовляєш, вони тобі відповідають на твої запитання, і ти змінюєш не просто свій світогляд, да? Ти змінюєш філософію всього центру за один день, ти приходиш і кажеш, ми це робили не так, як треба. От треба робити отак. Да? Ми там тепер реабілітуємо там невсілля в мрію, да? Ми там робимо центри всі такими, бо це та Україна, за яку вони воювали, ми тепер не падаємо, ми підіймаємося. Да? Тобто ти нарізаєш це все, да, постійно з їх слів, з їх запитів. І так в нас велика кількість всього з'являється, створюється. У нас таких історій дуже багато. І останнє, те, що ми там говорили з Миколою, коли я писала про це на днях, коли він каже, я пройшов перші 20 метрів без милиць, виклав це все в інсту, і мені пишуть, Боже, як ти охеренно ходиш, такий молодець, там, типу. А він каже, він дивиться на мене і каже, Оль, це 20 метрів, які я пройшов через рік тренувань. Мені потрібен був рік, щоб пройти 20 метрів. І я йому кажу, слухай, ну, типу, та, воно все починається з 20 метрів. Він на мене дивиться і каже, да, сьогодні я вже пройшов 5 кілометрів. Wow. І будь-який шлях в 5 кілометрів, в 10, в 110 кілометрів, він починається з 20 метрів. І ці 20 метрів, вони зазвичай найскладніші, бо це ті 20 метрів, де ми вчимось ходити, де ми вбудовуємо ходу, де ми взагалі вирішуємо, чи ми підемо. Да? І здатися от на 20 метрах дуже легко. І ти постійно це вивчаєш від своїх пацієнтів, да? Від своїх суперів, вони тобі розповідають ці історії, і ти такий, та ну капець, тобі десь щось відмовили, та це ж 20 метрів, да? Типу, навчусь, прийду, буде ще. Коротше, постійно, вони насправді неймовірна кількість інсайтів, якщо розмовляти, напевно, як будь-яка людська історія, а їх тим паче. Це була Ольга Руднева. Не здавайтесь, долайте своїх 20 метрів, підтримайте військо, дивіться хороші подкасти. Дякую тобі і всій твоїй команді. Дякую. Чекаємо в гості. Знову срач, ми пас, говорим про хороше. Це хух подкаст і дихається легше.